Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна і я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий день вам. Добрий день. Ну а розпочнемо ми, власне, із такого. Пріоритетною темою наради гуманітарної підгрупи у Мінську стало звільнення тих заручників, які перебувають на окупованих територіях. Про це у Фейсбуці повідомила уповноважена президента з питань мирного врегулювання конфлікту у Донецькій та Луганській областях Ірина Геращенко. Цитую: «Мінськ. Ми готові продовжити активну роботу після звільнення Романа Савкова минулого тижня. У нас є конкретні пропозиції, які, як і раніше, обговорюються. Ми готові до негайного звільнення і робимо все можливе для того, щоб зробити це можливим». Українська сторона терміново підняла питання про звільнення українців, які незаконно утримуються під вартою в російських в'язницях. У нас є деякі ініціативи у цьому відношенні, і ми хочемо розблокувати процес звільнення політичних в'язнів. Йдеться у повідомленні. Крім того, за словами Геращенко, під час наради були підняті питання стосовно роботи КПП «Золоте» у Луганській області. Його, як і раніше, блокують бойовики. Нагадаю, що на Донбасі звільнили українського заручника Романа Савкова, якого бойовики отримали у Макіївській колонії. Пане Дмитре, власне, чимало, коли торкаються питання Мінську, говорять про те, що фактично цей формат вже не є настільки ефективним, наскільки хотілося б. От хотілося б вашу думку наразі почути, чи дійсно формат Мінську, і у тому вигляді, в якому ми зараз його маємо, може розконсервувати, власне, питання звільнення заручників і те, про що говорить пані Ірина Геращенко. Пані Аліно, слушне питання, дякую. По великому рахунку, якщо казати про Мінськ як такий, він себе вичерпав. Але є один важливий нюанс. 6 стаття Мінської домовленості – це звільнення заручників. Модальність звільнення всіх на всіх, чи запропоновані варіанти звільнення можна обговорювати. Але як би там не було, саме звільнення заручника прив'язане до формату Мінської домовленості. Те, що наразі відбувається, і відбувся великий обмін, мається на увазі, Україна нарешті отримала, повернула на батьківщину своїх 73 заручників, бранців, як в подальшому ми можемо розраховувати на звільнення саме в форматі Мінської домовленості. Це єдиний майданчик, де, власне, і Росія, і, скажімо, бойовики прислухаються чи то до тиску, чи то до пропозицій України і наших західних партнерів. Але, власне, от до того обміну, про який ви говорили, досить довгий був період, поки бойовиками, представниками ОРДО, так званих республік, досить довго блокувався безпосередньо цей процес обміну заручниками. Як гадаєте, от знаєте, багато говоримо і про Мінськ у політичній площині, тому що не за горами у Російській Федерації вибори президента. Чи може якось риторика у форматі Мінську, знаєте, змінитися для того, щоб, до прикладу, показати, що от ми там йдемо на зустріч, ми там намагаємося врегульовувати конфлікт. Тобто, чи може якось змінюватися риторика Російської Федерації у форматі Мінську? Абсолютно точно. Давайте знову таки подивимося перебіг подій. 1,5 року фактично заблоковано питання звільнення заручників, причому воно блокується не самопроголошеними республіками, а відповідно Кремлем. Тільки як, скажімо так, Кремлю потрібно створити картинку начебто договороспроможності і поміняти якийсь вектор у взаємовідносинах з країнами Заходу, чи то в питанні зменшення економічного тиску, можливих санкцій, чи то взагалі можливості, скажімо так, продовження перемовин в форматі Волкер-Сурков, питання звільнення заручників дістається із, скажімо так, шухляди, і відповідно міняється риторика. Більше того, Кремль намагається заробити на цьому політичні дивіденди, підключаючи всередині України свою п'яту колону в особі пана Медведчука, і, відповідно, Українську православну церкву, але Московського патріархату. Таким чином створюються прецеденти для Росії. Росія показує, подивіться, які ми гарні хлопці. Ми фактично вирішили питання обміну військовополоненими одним телефонним дзвоником президента лідерам так званих самопроголошених республік. З іншого боку, заробляють політичні дивіденди, я ще раз підкреслю, і Медведчук, і Православна церква Московського патріархату. Але, пані Аліна, як би там не було, знаєте, ми мусимо рахуватися і з участю Медведчука, і з участю Російської православної церкви. Бо по великому рахунку звільнення кожного бранця – це є успіх української дипломатії. Повернення кожного бранця – це ще один крок до завершення цієї війни.
От ви згадали ще двох персон, і це так само, знаєте, можна вже окреслити певним форматом – Волкер і Сурков. Так. От на вашу думку, пане Дмитре, наскільки ефективно співпрацюють Курт Волкер і пан Сурков? Ви знаєте, пані Аліно, знову таки, давайте знімемо рожеві окуляри щодо останніх зустрічей в форматі Волкер-Сурков. Коли казали про те, що зустріч в Дубаї, вона фактично є провальною. Нічого, крім начебто звільнення військовополонених, не домовилися. Домовилися і більше того, домовилися фактично про дорожню карту. Давайте подивимося, не будемо аналізувати заяву Суркова, він нам не цікавий. Заяви Волкера, людини, від якого залежить фактично подальший перебіг подій. Фактична дорожня карта щодо, знаєте, взагалі регулювання ситуації на сході України. Перше, що говорить Сурков, Росія має погодитися на мирний план врегулювання ситуації. Себто таким чином визнається, що фактично тиск економічних санкцій не діє. Друге питання, яке Сурков піднімає, що мінські домовленості, на думку Волкера, я перепрошую Волкера, а не Суркова, вони є легітимними. Ба більше того, Волкер заявляє про те, що мінські домовленості є фактично міжнародною угодою, бо там присутні легітимні ОБСЄ, Росія і Україна. Інше питання, чому ніхто Волкеру не задає питання, а що ж бути з підписами Захарченка і Плотніцького, правильно? Про які легітимні угоди йде мова? І третє, Волкер наголошує на тому, що поетапне введення миротворців згідно знов-таки мінських домовленостей. А це йдеться про те, що фактично Сполучені Штати і Росії погодилися саме на російський план введення миротворців, саме на цю модальність, коли миротворці спочатку стають на лінії розмежування, потім Україну примушують виконувати політичну частину мінських домовленостей. Стаття 9-11 – це проведення виборів, загальна амністія і відповідно особовий статус тим регіонам, і лише тільки потім розширюється місія на всю територію Донбасу. І причому, пані Аліна, і вибачте, я користуючись тим, що ми на кримсько-татарському каналі, давайте подивимося, риторика Криму щодо Криму, звільнення Криму взагалі відсутня. Ми повернемося до цього питання обов'язково. Ми тут ставимо 3 крапочки, тому що зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Василь Лабай, речник штабу АТО. Пане Василю, вітаємо вас. Дуже. Чи чуєте нас? Вітаю. Так, поділіться, пане Василю, будь ласка, оперативною інформацією зі Сходу України. От що маєте, як пройшла попередня доба і від початку сьогоднішнього дня, яка ситуація у зоні АТО? Прошу. Власне, якщо говорити про минулу добу, то було зафіксовано 5 обстрілів опорних пунктів сил антитерористичної операції з боку незаконних збройних формувань. На Луганщині агресор активізувався за темної пори. Декілька разів з 82-мм мінометів та озброєння бойових машин піхоти ворог вів вогонь по наших позиціях в районі Новоолександрівки. Також зі стрілецької зброї противник провокував українських захисників біля станиці Луганської. В Донецькій області бойовики зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів обстріляли наші опорні пункти в передмісті Авдіївки, а на Приазов'ї зі стрілецької зброї противник порушував перемир'я поблизу Павлополя. Це, власне, що стосується минулої доби. Від початку цієї доби зафіксовано вже 1 обстріл з боку противника. Ворог активізувався на Луганщині і грубо порушив режим припинення вогню неподалік Троїцького. Поблизу цього населеного пункту бойовики впродовж 1,5 години вели вогонь зі 120-мм мінометів, озброєння бойових машин піхоти і великокаліберних кулеметів. Загалом було випущено 10 мін калібру 120 мм. За попередньою інформацією, внаслідок цього сьогоднішнього обстрілу ніхто з військовослужбовців Збройних сил України не постраждав. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму припинення вогню сьогодні зафіксовано не було. Така наразі ситуація на сході України. Студія, вам слово. Пане Василю, скажіть, будь ласка, якась динаміка, яку ви спостерігаєте останнім часом, змінюється чи ні? О 23 січня так званий черговий гумконвой зайшов на схід України. Як поводяться бойовики? Є якісь зміни, можливо, ротації? Яка динаміка? Наразі можу сказати, що від початку вступу в дію новорічно-різдвяного перемир'я, це 23 грудня, значно зменшилася кількість обстрілів. Раніше вона сягала 20, 30, 40 обстрілів. Зараз мова йде про 5, 3, буває 7 обстрілів за добу. Тобто кількість обстрілів зменшилася, водночас повного дотримання перемир'я надалі немає. Бойовики застосовують і міномети,
і піхотне озброєння. Ну, така динаміка. Пане Василю, дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Василь Лабай, речник штабу АТО, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми дізналися оперативну, власне, ситуацію на сході країни. І от, повертаючись до нашого обговорення, пане Дмитре, ви вже заговорили про Крим. І дійсно, Крим виноситься за дужки дуже часто, коли Абсолютно. говориться і про санкції, коли, ну, тобто, ми багато говоримо про ведення миротворчої місії на схід України, багато говоримо про питання звільнення заручників. Чому Крим, власне, виноситься за дужки, на вашу думку? Навіть якщо згадати той самий законопроект щодо так званої реінтеграції до окупації Донбасу, було багато розмов, чи потрібно вносити туди Крим, але зрештою, наскільки можна було спостерігати за тими поправками, які ухвалювалися депутатами до цього законопроекту, Крим винесли окремо. Чому? Пані Аліна, знов таки давайте подивимося риторику відповідно і наших так званих західних партнерів, і відповідно Російської Федерації. Примирення, чи є, скажімо так, активна фаза протистояння на сході України, вони не пов'язана з Кримом. Це перше, що заявили росіяни. Себто домовляємося спочатку про схід, Крим окремо. А країни Заходу замість того, щоб пристати на пропозицію України об'єднати ці два питання в один комплекс проблем, погодилися фактично на позицію Росії і розділили. Ви вже згадали закон про деокупацію. Чому Крим винесений за дужки? Давайте подивимося знов-таки на еквілібристику політичних, скажімо, представників політичних партій в Верховній Раді, коли нам пояснювали, що закон про деокупацію дає можливість унеможливлювати присутність російських миротворців серед, відповідно, сил ООН. Так, вибачте, у нас є окупований Крим. Яким чином Росія мала би приймати участь чи взагалі заявляти про себе, про свою можливу участь, якщо вони і так є окупантами? Ми що, визнаємо, що Крим не окупований? Що Крим перейшов фактично у власність Російської Федерації? Що за дурня? Для чого ми даємо фактично Росії грати на її ж політичному полі? Для мене ця риторика абсолютно незрозуміла. Ми маємо навпаки прив'язати Крим до проблем Сходу і чітко заявити, Росія не має ніяких можливостей не політичних, не військових, не економічних впливати на ситуацію на сході України, бо вона вже визнана де-факто і де-юре окупантом, окупувавши наш суверенний Крим. А відбувається зовсім інша, на жаль, ситуація. Але Ми якесь зазеркалье, ви знаєте, політичне зазеркалье. Ми фактично змушені показувати, демонструвати, що ми втрачаємо залишки своєї політичної суб'єктності на догоду нашим західним партнерам. якщо ми вже згадали ось цей, власне, законопроект, який депутати народні схвалили, то чи побачили ви у ньому, власне, дійсно механізм або план реінтеграції окупованих територій? От якраз про це багато говорять. Пані Аліно, я знаєте, є мешканець окупованого Луганська. Я хотів би побачити, які покрокові у нас план дій. Як я повернуся на свою домівку. Я не побачив. Все, що я побачив в законі про інтеграцію, це фактичне визнання військового конфлікту, можливе визнання Росії країною-окупантом. Чому можливо? Бо Росія єдина, коли згадується як країна-окупант тільки в преамбулі, і все. І на цьому все закінчується. Йдеться про розширення повноважень силових структур, але покажіть мені, де план, де покрокова реалізація реінтеграції і звільнення окупованих територій. Пані Альбіна, не можна реінтегровувати території, не звільнивши їх. А нам пояснюють про те, що ми маємо реінтегрувати ті території, вибачте, коли там знаходяться 40 тисяч озброєних окупантів, і коли там кількість танків перевищує кількість важкої техніки всіх разом взятих країн Європи. Парадокс? Парадокс. Нам пояснюють про те, що там немає згадки про Мінські угоди той самий час, коли там є чіткі згадки в тій самій преамбулі. І знов виникають колізії певні політичні, а заручниками цих колізій стають мешканці окупованого Луганську і, відповідно, мешканці окупованого Криму, які так само, як і я, не отримали чіткої відповіді від українського уряду, коли ми повернемося в свої домівки. Дайте мені чітку відповідь. Чому є протиріччя цього законопроекту, коли президент говорить про те, що ми будемо повертати території виключно мирним, дипломатичним шляхом, в той самий час йде мова в цьому законопроекті про розширення повноважень силовиків і про застосування армії, уявіть собі, в мирний час.
Протиріччя? Ні, це не протиріччя. Це йдеться фактично про узурпацію влади і про розширення повноваження президента України. А це є пряме порушення діючої Конституції. От про це ми маємо говорити. Чітку відповідь щодо сроків повернення, сроків окупації, дати окупації Криму ми не отримували. От вам, на жаль, те, що є. Так, закон закріпив деякі такі тези Спірні і деякі такі питання. моменти. Так, спірні питання, зокрема те, що Російська Федерація визнається агресором. Дійсно, ви згадали вже про повноваження силовиків, але, знаєте, це можливо така відповідь на те, що ми не відкриваємо вогонь у відповідь для того, щоб потім бойовики не могли скористатися тим, що, скажімо, ми провокуємо їх на вогонь. Власне, можливо, саме це, скажімо так, законодавчо закріпило таку відповідь. Але якщо ми говоримо, що ось цей документ, який фактично є нашим внутрішньополітичним, не може розставити усі крапки над і вирішити ситуацію загалом, як ми про це говоримо, то що може? Пані Альбіна, давайте подивимося, якщо це, як ви слушно зауважили, наш внутрішній політичний документ. Заяви, знову-таки, наших західних партнерів. Пані Меркель дозволяє собі коментувати документ, говорячи про те, що Німеччина буде перевіряти цей документ на дотримання Мінських угод. Яким чином? Ви перепрошую. Це грубе втручання в внутрішні справи суверенної держави. Волкер заявляє про те, що документ, на його думку, не протирічить Мінським угодам. І в той же самий час, коли в документі визнана Росія країною-окупантом, пан Волкер бере на себе сміливість і дає вказівки Україні розглянути питання виплати пенсійного забезпечення всім без винятку мешканцям окупованих районів. Так вибачте, тоді заяви пана Волкера йдуть в протиріччя з міжнародними нормами. Згідно Женевської конвенції, яку свого часу Україна ратифікувала, окупант має нести всі фінансові зобов'язання щодо соціально-економічного забезпечення окупованих територій не тільки Донбасу, а й відповідно Криму. Чому Сполучені Штати нас примушують брати на себе ярмо додаткових фінансових забезпечень, причому не даючи гарантії отримання чергового траншу Міжнародного валютного фонду? Парадокс? Знову парадокс. Ми ще додамо інформації, долучимо ще один телефонний дзвінок. Власне, у гуманітарному конвої, як ми вже згадували, який 23 січня Росія доставила на окупований Донбас, були технічні засоби розвідки та радіостанції. Власне, про це з посиланням на дані розвідки на брифінгу повідомив речник Міністерства оборони України з питання ТО Дмитро Гуцуляк. Попри заяви керівництва Російської Федерації щодо мирного призначення таких вантажів, вони є одним із засобів підтримки загарбників та псевдодержавних терористичних утворень на сході України. Головним наповненням так званих гуманітарних вантажів на території України передусім є обладнання та устаткування військового призначення для бойовиків, повідомив Гуцуляк. Нагадаю, що Міністерство закордонних справ України надіслало ноту протесту у зв'язку з відправкою чергового гуманітарного конвою. Власне, про це більше розпитаємо у помічника голови Держприкордонслужби України. З нами на прямому зв'язку телефоном Олег Слободян. Пане Олеже, доброго дня, чи чуєте нас? Так, доброго дня. Пане Олеже, ну скажіть, будь ласка, власне, чи є можливість якось контролювати дійсно, що привозить на територію Сходу України черговий гуманітарний конвой? І от як розвідка повідомляє, що гуманітарним конвоєм там зовсім навіть і, знаєте, на це зовсім і не схоже. Чи є якась можливість контролювати цей процес? Прошу. Ну, контроль – це взагалі в даному випадку не зовсім той термін, який варто застосовувати, тому що представники української міжвідомчої групи, до якої входять прикордонники і митники, здійснюють лише візуальний огляд і жодним чином не виконують якихось юридичних процедур стосовно оформлення цього вантажу. Тобто, за великим рахунком, ми просто під конвоєм маємо можливість зазирнути в автомобіль, побачити там відсутність візуально якогось артилерійського обладнання, допустимо, там, чи відкритої зброї, але з іншого боку наші представники не зазирають в ті ящики, які там є, і не оглядають їхній вміст. Тому ми завжди говоримо про те, що ймовірно це були там продукти харчування, чи ймовірно там була та чи інша були ті чи інші продукти, але водночас не можемо стверджувати це достеменно. А скажіть, будь ласка, чи можна залучити до цієї наглядової функції, можливо, представників Червоного Хреста, можливо, представників ОБСЄ для того, щоб все ж таки посилити, бодай не контроль, а тоді нагляд за тим, що ввозиться на Донбас?
Тут є два моменти. Перший момент – це те, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста участі в оформленні цих вантажів жодного не беруть і, власне, не будуть брати до тих пір, поки Росія порушує міжнародні вітчизняні норми, які регламентують порядок направлення гуманітарних вантажів. Тільки перші 32 автомобілі, які в складі першого так званого гумконвою слідували до України з Російської Федерації, це був серпень 2014 року, тільки ці автомобілі були, по-перше, оформлені в прикордонно-митному відношенні, і до оформлення були причетні також представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Крапка. Після цього всі інші автомобілі, які слідували з Російської Федерації, вони не можуть вважатися гуманітарним вантажем. І, звісно, що міжнародні гуманітарні організації, яких основних є 4, жодна із них не бере участі в цій антизаконній, по суті, процедурі. Це перший момент. А другий момент – це те, що, власне, на даному етапі конфлікту Російській Федерації за великим рахунком нема сенсу використовувати ці гуманітарні конвої для того, щоб переправляти якісь відверто мілітаристські засоби, в тому числі і озброєння. Чому? Тому що у них на даний момент під контролем фактично 409 кілометрів україно-російського кордону, де за інформацією розвідки вільно пересувається і танк, і важка техніка, і інше обладнання, яке використовується в протидії Збройним силам України і правоохоронним органам України. Тому єдиним виходом для локалізації, для вирішення цієї проблеми – це є відновлення контролю за кордоном України або, відповідно, прикордонною службою і іншими правоохоронними органами, або міжнародною якоюсь організацією, хай там буде чи ОБСЄ, чи місія ООН, тобто ті люди, які дійсно будуть неупереджено слідкувати за тим, щоб не було переміщення зброї через кордон. Пане Олеже, власне, ще останнє питання. Яка ситуація на контрольно-пропускних пунктах в'їзду-виїзду на території Сходу країни? Чи вистачає тих, власне, ресурсів, які наразі є для того, щоб люди могли перетинати, власне, КПВВ? І чи є ймовірність того, що все ж таки буде відкрите КПВВ «Золоте» на Луганщині? Ситуація стабільна. Ми спостерігаємо, знову ж таки, вже впродовж 2 років це зростання пасажиротранспортного потоку через лінію розмежування. Досить таки на високому рівні утримується цей трафік із початком 2018 року. Що стосується «Золотого», то тут позиція, на жаль, поки що незмінна. І державні органи влади України, і прикордонна служба. Ми готові до відкриття КПВВ «Золоте» в будь-який момент. Однак ви знаєте, що ситуація не зрушується з місця ще з 31 березня 2016 року. І навіть переговори в рамках мінського формату не дали поки що того результату, який би хотілося, це запуску трафіку на цьому напрямку. За інформацією, знову ж, розвідки, на цьому напрямку Росія утримує значні сили, в тому числі танки і іншу важку артилерію, тому вони не зацікавлені в тому, щоб люди слідували і, відповідно, якимось чином могли викрити їхні позиції. Пане Олеже, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Олег Слободян, помічник голови Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку телефону. Власне, говорили і про гумконвої, і про контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду. І про це також хочу запитати у вас, пане Дмитре. Почули, що дійсно вже черговий гумконвой і тільки наглядова функція здійснюється представниками митної служби, прикордонниками. На вашу думку, є можливість якось, скажімо, проконтролювати цей процес? Ні, немає. Пане Олеже дуже чітко і професійно дав відповідь на це питання. На жаль, Україні немає можливості контролювати і зміст так званих гумконвоїв взагалі, що вивозиться, і головне, що завозиться. Бо, скажімо, перші гумконвої, воно дійсно завозилося і військове обладнання, і спорядження, але вивозилося звідти з території України вже обладнання промислових підприємств і, відповідно, так зване
скажімо, воно не так зване, воно зерносховищ Луганської Народної Республіки, яке йшло в подальшому на території Російської Федерації. На жаль, Україна наразі не має можливості контролювати ситуацію з цими так званими гумконвоями. КПВВ «Золоте», знаєте, воно такий, ось цей контрольний пункт пропуску, як камінь зіткнення якийсь. Тобто його намагалися відкривати, намагалися неодноразово запускати таку роботу, але знову ж таки ми чули від пана Олега, знаємо про те, що «Золоте» фактично відкриття цього контрольного пункту блокується від бойовиками. Що, як гадаєте, надалі можна зробити для того, щоб це КПВВ запрацювало? Пані Альбіно, по-перше, першим, що мали би зробити українські правоохоронці, це взагалі перевірити, хто давав право на виділяти державні кошти на обладнання КПВВ, бо відкриття КПВВ – це рішення тристоронньої контактної групи. І, відповідно, перевірити, чи були правомочні дії на той момент губернатора пана Туки, який вклав туди не 1 мільйон народних коштів, якщо КПВВ не працює, якщо не було згоди на його відкриття. Чому не відбувається відкриття, повертаючись до самої теми? Бо бойовики давлять знов-таки на українську сторону, відповідно, наших західних партнерів, з метою відкриття інших КПВВ. В першу чергу йдеться про напрямок в районі українського міста Щастя. Тобто, на думку бойовиків, ми маємо там розмінувати міст, забрати свої військові структури і дати можливість вільному функціонуванню. Це один з напрямків можливого наступу бойовиків. Відповідно, що українська сторона ніколи не пристане на ці пропозиції. Тим не менше, це подається от саме блокування відкриття КПВВ з метою політичного тиску на Україну щодо відкриття саме от можливого пункту пропуску на цьому напрямку. Другий пункт напрямку – це от зруйнований міст поблизу станиці Луганської. Знов таки питання неодноразово вирішувалося і в роботі Мінської підгрупи, хто буде його ремонтувати, чи взагалі варто його ремонтувати, яким чином буде працювати там КПВВ. Тобто багато питань, на які варто давати відповідь. І бойовики використовують блокування роботи цих КПВВ з метою створення картини гуманітарної катастрофи. Бо, вибачте, завжди є можливість привести тих самих спостерігачів ОБСЄ і звинуватити українську сторону в блокуванні відкриття роботи контрольно-пропускних пунктів. Картинка є, будь ласка, можна і апелювати до міжнародних інституцій. Ми вже з вами загадували сьогодні під час нашої розмови, власне, блакитні каски. Так. Хотілося б вашу позицію почути щодо взагалі присутності миротворчої місії на Донбасі, якою вона має бути, оскільки ми розуміємо, що як тільки взагалі ця ідея з'явилася, то Російська Федерація чітко сказала про те, що ми погодимося, фактично ми хочемо миротворчої місії на Донбасі, але за умови присутності там представників, власне, країни-агресора, власне, самої Російської Федерації. Чи є ймовірність того, що Росія піде на певні поступки і миротворча місія обійдеться без представників Росії, чи потрібно взагалі на давайте знов таки казати про те, що миротворча місія, якщо ми навіть подивимося саму історію миротворчих місій, ніколи не вирішувала саме питання. Це замороження конфлікту. Те, що пропонує Росія по лінії розмежування, це фактично де юре і де факто визнання тих республік. Тобто нового фактично державного кордону. Стали миротворці по лінії розмежування, Україна імплементувала політичну частину, і ми отримали два анклави, які контролюються Росією, і які, в свою чергу, будуть впливати на внутрішнє політичне життя України. Нам це потрібно? Ні. Навіть якщо Росія погоджується на розширений варіант миротворчої операції, мається на увазі, на всю територію окупованих районів Луганської і Донецької області, то вони за собою залишають право контролю проблемної ділянки україно-російського кордону. А це найбільше болюче питання. От пане Олеже дуже чітко відповів на питання. 409 кілометрів проблемного кордону, там не те, що жива сила, там танки вільно пересуваються. Я ще раз хотів би підкреслити, кількість танків перевищує всі можливі, скажімо, норми перебування важкої техніки. Про що ми говоримо? Будуть миротворці на окупованій території, але залишиться неконтрольований кордон. І що нам це дає? Нічого не дає. Це не вирішує питання апріорі. Наразі навіть якщо згадати останню зустріч Волкера-Суркова, цитата знов-таки Волкера, що так, якщо навіть Росія погодиться на кордон, то це буде місія моніторингу за кордоном, а не його охорона. Це відповідь? Ні, не відповідь. Що ми отримуємо? Ми отримуємо кота в мішку. По факту ми отримуємо міну уповільненої дії під фундамент української державності.
Власне, ще однієї теми хотілося б торкнутися, обговорити з вами, пане Дмитре. Власне, Сейм Польщі ухвалив законопроект про заборону пропаганди так званої бандерівської ідеології. Також повідомлялося, що Сенат Польщі ухвалив без поправок закон про Інститут національної пам'яті Польщі, у якому передбачено кримінальну відповідальність за заперечення так званих злочинів українських націоналістів проти поляків. У зв'язку із цим МЗС України висловило стурбованість, заявивши, що Польща намагається зобразити українців, цитую, злочинними націоналістами. МЗС Ізраїлю також викликало заступника посла Польщі в Тель-Авіві для пояснень у зв'язку зі змінами у законі про Інститут національної пам'яті. Пане Дмитре, власне, ось хотілося б ваш коментар почути, власне, чому такий законопроект був схвалений, як гадаєте, Сеймом Польщі, і ось цей історичний конфлікт, який, знаєте, сплив чомусь і в останній, у 2017 році, так, у суспільну площину, у медійну площину, власне, з чим пов'язано? Воно пов'язане з слабкістю української держави. Коли Польща намагається, використовуючи ситуацію на сході України, коли всі сили України прикуті до ситуації на сході, заявити про свої територіальні претензії. Якщо ми подивимося, то вибачте повідомлення з Польщі, коли ВМФ Польщі, військово-морські сили, 2 корвети називають іменами українських міст – Львів і Тернопіль. Це виклик. Це фактично Польща ставить під питання факт територіальних претензій, тобто тих самих східних кресів і законність перебування, на їх думку, цих територій в складі української держави. Україна має реагувати дзеркально. Якщо в Польщі виходить, вибачте, фільм «Волинь», то, відповідно, ми маємо зняти фільм Павло Кома про злочини вже польських націоналістів проти українського цивільного населення, коли українське село було вирізано під корінь. Чому Польща досі не вибачилася перед Україною за операцію «Вісла», коли були депортовані тисячі українців з історичних земель? Чому ми не вимагаємо від Польщі вибачення? Чому, ви бачите, з Львова в українське місто Перемишль, яке наразі знаходиться в складі Польщі, не їздять автобуси, і екскурсоводи не пояснюють, що це місто є українським, так само, як і Холм. Ви подивіться, що відбувається у Львові на вихідні. Це караван польських автобусів, які приїздять, і коли польським дітям від 6 років вбивають, що Львів – це є польське місто. А ми з цим явищем чомусь миримося. Ми маємо дати зеркальну відповідь. Ви слушно зауважили про відповідь держави Ізраїль. Поляки злякалися миттєво, тому що є повага. От коли нас почнуть поважати, тоді, вибачте, от таких дурнуватих законопроєктів не буде. Ми маємо не вибачатися і просити вибачення, а чітко диктувати умови, своє бачення української історії. У нас є власне бачення власної історії, власної незалежної держави. Все, ви з нами маєте рахуватися. Власне, свою відповідь на ухвалене рішення Сеймом Польщі дав президент України Петро Порошенко. Маємо його цитату. Глибоко стурбований рішенням польського парламенту. Відвертої розмови та діалогу, а не заборон. Оцінки, які містяться у цьому рішенні, є абсолютно необ'єктивними та категорично неприйнятними. Ми насамперед пам'ятаємо наші спільні перемоги і боротьбу проти тоталітарних режимів. Жодне політичне рішення не може замінити історичну правду. Ухвалений законопроект не відповідає проголошеним принципам стратегічного партнерства між Україною та Польщею. Закликаю Польщу до об'єктивності та діалогу. Тільки разом переможемо. Власне, кінець цитати Петра Порошенка. От якраз і слушне запитання викликають слова глави держави про стратегічне партнерство між Україною і Польщею. Фактично, оцей історичний конфлікт, так, який набуває, як ми бачимо, вже певних законодавчих ініціатив, Польща у зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні, фактично виступає пліч-опліч з нами, виступає нашим другом, виступає, власне, на підтримку української риторики у цьому конфлікті. То тоді чи не втратимо ми, власне, ось це стратегічне партнерство шляхом ось таких от, знаєте, Пані Альбіно, це знову маніпуляція з польської сторони. Якщо ми подивимося на заяву польського МЗС, на цьому вони і грали. Ми є адвокатом України, але якщо Україна не пристане на наші пропозиції, на польське бачення української історії, уявіть собі нахабство. Тоді ми можемо переглянути власне бачення щодо адвокатських послуг, так званих, української сторони. А для чого нам адвокат, якщо він заперечує наш погляд на нашу історію, пані Альбіно?
У мене відповіді немає. Знаєте, і тут головне відповідь в чому полягає. Чому ми дали можливість з нами так розмовляти? Свого часу, ще за часів президентства Януковича, пам'ятаєте, більше 150 народних депутатів України звернулися в польський Сейм з пропозицією визнати події на Волині злочином проти польського народу. Уявіть собі, самі українці звертаються до поляків, щоб поляки нас засудили. Поляки тоді були в шоці. Розумієте, від такої дурнуватої ініціативи. Це тому, що немає моноліту української нації, немає єдиного погляду на власну історію. Ви уявляєте, щоб Ізраїль звернувся, депутати Кнесету звернулися до палестинців з вимогою визнати їх злочинцями? Це дурня. Чи ті самі польські депутати звернулися в український парламент з вимогою визнати операцію «Вісла» злочином проти українського народу? Такого немає. Ми самі дозволили до себе так ставитися. Коли буде єдиний погляд єдиного українського народу на власну історію, на власну культуру, на власну релігію, таких питань виникати не буде. Але питання знов до уряду. Чому не створено умов? А чи має Європейський Союз єдиний погляд на ситуацію в Україні? Можливо, знаєте, ось такі ініціативи, можливо, такі законопроекти – це певне розхитування просто. Ситуація, абсолютно так. точно. Пані Альбіна, якщо подивимося, аналогічні заяви щодо територіальних претензій, можливих територіальних претензій, лунають з боку Угорщини. Там взагалі, знов-таки, від заяв вони намагаються лобіювати свої питання через європейські інституції. Це єдиний погляд? Ні. Давайте подивимося на заяви Міністерства закордонних справ Австрії, які заявляють про те, що економічні санкції проти Росії наразі не є ефективними. Це єдиний погляд? Ні. Заяви міністра закордонних справ Німеччини, який в свою чергу так само заявляє про неефективність економічних санкцій проти країни-окупанта. Це про що свідчить? Про те, що Москва намагається впливати на єдиний моноліт європейського політикуму щодо оцінки ситуації на сході України. І, на жаль, український МЗС демонструє дуже незрозумілу тактику і стратегію, даючи знов-таки підстави таким дурнуватим заявам. Як можна прокоментувати, наприклад, заяву того ж самого Клімкіна щодо, скажімо, подій в Чехії, коли дурнуваті заяви президента, вже новообраного президента Земана. Не варто звертати уваги. Як не варто звертати уваги? Це вища посадова особа держави іншої висловила своє бачення ситуації не лише на Сході, але й в Криму, коли він запропонував міняти Крим на погашення боргу з боку Росії. І ми маємо на це не реагувати? Чи ми можемо не реагувати на заяви Республіки Білорусь недружні? Чи на заяви Угорщини по відношенню до України? Ми самі продуктуємо подібні стосунки з наших сусідів по відношенню до власної країни. Якщо ви вже згадали персону Мілоша Земана, якого, власне, переобрала дійсно президентом Чехії, то чи можемо сподіватися на, скажімо, дружнє ставлення Чехії тоді? Тут питання, знаєте, пані Альбіно, дуже велике питання. Єдине, що є позитив, що, скажімо так, є певна співпраця наразі з чеськими правоохоронцями. А свого часу правосправа організація, якою очолює, оприлюднювала матеріали про перебування громадян Чеської Республіки на окупованих територіях Луганської і Донецької області, про діяльність так званих благодійних чеських фондів, які збирали гроші на території Чеської Республіки для фінансування бойовиків. Так от є реакція. Збір коштів на території Чеської Республіки заборонено. Відповідно, громадянам Чехії винесено попередження, ба більше того, і самі громадяни Чехії внесені зараз в бази сайту «Миротворець». Можемо казати про те, що є реакція правоохоронців, але з іншого боку, Земан обраний на черговий термін, правильно? І яких заяв від цього дідуся очікувати? Я перепрошую вибачення у чеських побратимів і громадян Чехії, але це реальний стан його фізичного здоров'я. Ми під питанням. І чи не є Земан, а він є фактично, і всі ці визнають, фактично провідником російської політики в Європі?
Пане Дмитре, буду дякувати вам за Дякую нашу вам, розмову, пані за Ірина. візит до нашої студії. Дмитро Снігірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Зима» у викладі Шевкета Наматулаєва. Надалі у цій студії з'явиться Анна Маляр, юрист, експерт-кримінолог. Будемо говорити про багато важливих речей разом із нею, тож залишайтеся разом із телеканалом АТР.